Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо сумного на російсько-українській війні. Під час виконання бойового завдання у Харківській області у віці 42 років загинув колишній борець, вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римського стилю боротьби Тернополя Віталій Андрійович Болюх-Савич. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Усім гілкам влади важливо координувати свою роботу для досягнення спільних цілей на користь України. Це в тому числі стосується і українського спорту. Подібну заяву зробила виконувачка обов'язків президентки Федерації легкої атлетики України і депутатка Ольга Саладуха. І повідомила про співпрацю депутатського об'єднання «Національна спортивна платформа» та Міністерства закордонних справ у трьох стратегічних напрямках. Спортивні санкції проти атлетів Російської Федерації та Білорусі, напрацювання спільної позиції в захисті інтересів українських спортсменів за кордоном, сприяння реалізації алгоритму дій для українців, які беруть участь у змаганнях, де присутні росіяни та білоруси. 18-річний Олександр Желтяков з Дніпра виграв чемпіонат Європи з плавання на дистанції 200 метрів на спині. Це перша медаль Олександра на дорослому чемпіонаті Європи, перше золото України в історії на 200-метрівці і перша нагорода України у плаванні на спині на єврозводних видів спорту за останні 24 роки. Нагадаємо про те, що Желтяков має дві ліцензії на виступи на Олімпійських іграх 2024 року в Парижі на дистанціях 100 і 200 метрів на спині. Збірна України з футболу в оновленому традиційному рейтингу FIFA для національних команд втратила дві позиції у порівнянні з попереднім і наразі перебуває на 24-му місці. За останній місяць підопічні Сергія Реброва провели три контрольні матчі, зігравши нічю 0-0 з Німеччиною, поступившись 1-3 Польщі та 4-0 здолавши Молдову. У першому поєдинку на Євро синьо-жовті програли Румунії 0-3. До топ-п'ятірки рейтингу FIFA входять Аргентина, Франція, Бельгія, Бразилія та Англія. Серед європейських збірних Україна посідає 12-те місце. Тим часом, після сенсаційної і тріскучої поразки 0-3 від Румунії у дебютному матчі групового етапу Євро-2024, вихід збірної України до плей-офф турніру аналітики зі Swiss Football Data оцінили у 25,8%. Хоча до поєдинку з румунами цей показник становив 75,4%. Зайти ще далі шансів у підопічних Сергія Реброва практично не існує. У нашій групі найкращі шанси на продовження боротьби далі у Румунії 91% і у Словаччині 88,9%, у Бельгії трохи нижчі, рівно 80%. Головним фаворитом на титул чемпіона Європи після перемоги над Австрією стала Франція. Президент Української асоціації футболу, легендарний минулому форвард і найкращий голеадор нашої національної команди Андрій Шевченко посів перше місце рейтингу найкращих українських футболістів за всю історію, що його опублікував авторитетний англійський портал Give Me Sport. Другим розташувався ще один володар золотого м'яча Олег Блохін, на третій позиції чинний головний тренер збірної України Сергій Ребров. Вихованець дніпропетровського футболу Олег Протасов – восьмий. Серед діючих гравців збірної України до рейтингу потрапили Олександр Зінченко – шосте місце та Андрій Ярмоленко – п'яте. Спортсмени різного рівня стали слухачами і учасниками антидопінгової конференції, що її у рамках Олімпійського дня «Передай вогонь перемоги» у своїх стінах організував і провів Дніпропетровський центр спортивної медицини обласної ради, щоб у такий спосіб ознайомити, поінформувати та підвищити обізнаність і привернути увагу атлетів та їхній допоміжний персонал до сфери боротьби з допінгом. Грипоцитрон, фуросемід, риназолін, дексаметазон, кордіамін, анаболмас та багато інших, а також харчові добавки, протеїни, амінокислоти, гейнери і вуглеводи в пакуваннях, ампулах, пляшках, баночках, капсулах, осередках, серед інших фармакологічних препаратів та методів спортивної діяльності були дбайливо розкладені організаторами на столах своєрідної експозиції на дві групи. Дозволені і заборонені для вживання, як научні посібники для слухачів конференції, учасниками якої стали спортсмени різного рівня, що її у рамках низки заходів Олімпійського дня «Передай вогонь перемоги» відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області у своїх стінах організував і провів Центр спортивної медицини Дніпропетровської обласної ради, щоб у такий спосіб ознайомити, поінформувати та підвищити обізнаність і привернути увагу атлетів та їхній допоміжний персонал до сфери у боротьбі з допінгом. Мені дуже приємно, що сьогодні наше відділення Національного олімпійського комітету проводить цей захід. Ні для кого не секрет, що спорт вищих досягнень і
і спорт також, це підтримка фармакологічна спортсменів. Тому дуже приємно, що сьогодні захід проходить, я бачу молодих спортсменів, яким важливо це знати. Кожен спортсмен – це людина, за здоров'я яких ми спостерігаємо. І дуже хочеться, щоб ця людина виступала дуже добре на всесвітніх аренах, представляючи Дніпропетровську область. Тому у нас тут є така експозиція, яка показує, що заборонено в спорті і що дозволено в спорті. Не дай Боже стикнутися з тим, що в тебе виявить допінг, і тому освітні заходи, вони як профілактичні заходи, для того, щоб спортсмен не боявся йти на допінг пробу і вживав тільки те, що можна, і встановив такі рекорди. І якщо він буде знати, як себе поводити, що робити, то він буде впевнений собі і дасть собі образити. Далі Лідія Михайлівна разом з заступницею голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, призеркою Олімпійських ігор в Атланті, заслування академічного заслуженим майстром спорту Діною Міфтафудіновою та начальником відділу з питань молоді спорту та гендерної політики управління з питань культури та спорту виконавчого апарату обласної ради Вікторією Возною провели своєрідний лікбез навчання для спортсменів з різних видів спорту на предмет ознайомлення з антидопінговим кодексом, спортивним харчуванням, методами та маніпуляціями відповідно до груп, визначених у міжнародному забороненому листі за 2024 рік, коли ці речовини заборонені повністю, а коли деякі з них можна вживати, як оформити терапевтичне використання заборонених ліків, що були прописані спортсмену під час захворювань або травм, яке дозволено для використання у спорті. На власному прикладі досвідчені спортсмени, члени національних збірних команд розповіли про процедуру допінг-контролю, що, звісно, має збагатити слухачів новою інформацією і знизить ризик застосування ними допінгу на всіх рівнях. Дуже вдячний за проведення цього заходу, тому що сьогодні багато спортсменів дізналися дуже цікаву інформацію про те, які речовини дозволені, які заборонені, які частково заборонені, які дійсно допомагають для досягнення якихось спортивних результатів, які допомагають відновлюватися. І це дуже корисна інформація, дуже вдячний за проведення цього заходу. Подібне в унісон Андрію мав можливість мовити кожен, хто того дня завітали до Центру спортивної медицини Дніпропетровської обласної ради і взяли участь та почерпнули таку вкрай важливу інформацію про справжнього диявола і сатану не тільки у світі сучасного спорту, але й для здоров'я кожного атлета, яким на сьогодні є допінг у всіх його проявах. І на закінчення випуску наші вітання на адресу ювіляра 70 років виповнилося Миколі Петровичу Павлову, який залишив яскравий слід в історії дніпровського, а згодом і вітчизняного футболу. Він володар золотої і бронзової нагород чемпіонатів Радянського Союзу у складі Дніпра, який потім очолював у якості головного тренера у 1992-94 роках. Далі він працював наставником «Динамо», Сімферопольської «Таврії», Маріупольського «Металурга», Ільчівця, Полтавської «Ворскви», з якою у 2009 році виграв Кубок України. Ми вітаємо Миколу Петровича і дякуємо йому за зроблене. Зичимо міцного здоров'я, нових здобутків і досягнень, адже зі справою свого життя футболом він не розлучається і донині. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.